Безпека понад усе. Напередодні Дня охорони праці на Придніпровській ТЕС провели екскурсію для дітлахів. Малечі показали, як та де працюють їхні батьки. Перед початком – обов'язковий інструктаж. Усі отримали засоби індивідуального захисту. Очки, беруші. Спочатку дітям розказали, як перевантажують вугілля. Розповіли про його перетворення на світло і тепло. Ми на вуглевій станції. Ми дивимося, як кран піднімає і переносить вугіль. Цікаво узнати, як світло поступає в будинок. Діти уважно слухали та ставили запитання. Зацікавив малечу один із фільтрів. Станція ДТЕК заботиться о чистому повітрі. Встановлений на Придніпровській ТЕС 3 електрофільтри на блоках 9, 10 і 11. Побували діти і на блоковому щиті управління. Це кімната, звідки керують енергоблоком. Я тут перший раз. Мені подобалася більше всього ось ця частина. Вона цікавіше всього, тому що тут працює мій папа. Восьмирічна Варвара на екскурсію прийшла разом із татом. Чоловік говорить, про його важку роботу донечка знає з дитинства. Моя робота зв'язана з технологічним виробництвом виробітки пара для прокручування лопаток турбіни. Це дуже важливо, щоб діти бачили, де працюють їх батьки. Безпечності, прежде всього, говорю я дітям. Після дітям показали, як гасити пожежу та навчили користуватися вогнегасниками. Такі екскурсії у ДТЕК проводять постійно. Цього разу зібрали одразу 4 групи. А це більше сотні екскурсантів. Девіз нашої Придніпровської ТЕС по охороні труда – тебе ждуть вдома. В наших дітях весь смисл життя – це наше покоління, яке прийде нам на зміну. Електроенергія, я думаю, буде потрібна і в майбутньому, і професія енергетика буде востребована ще довгі-довгі роки. Також для дітей влаштували конкурс малюнків. Його у компанії проводять щороку. Цього разу малюки підготували декілька десятків робіт. Серед учасників і 6-річний Тимофій. Я нарисував волк, коли будував щось, упав з плити. Я нарисував цей рисунок для того, щоб люди розуміли, що безпечність важлива. Усіх юних художників нагородили, вони отримали приємні подарунки.